Час янголів. В музеї писанкового розпису триває різдвяна експозиція. На цій виставці поєднали понад 50 творів сакрального мистецтва з колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття і музею сакрального мистецтва імені Владики Миколи Сімкайла. Таким заходом розпочали мистецький рік у музеї. Час янголів вперше у 2020 році виставка у музеї писанкового розпису, яка, власне, і розпочала мистецький рік. Тут поєднали твори сакрального мистецтва з колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття та музею сакрального мистецтва імені Владики Миколи Сімкайла. Експонати здебільшого кінця 19-го, початку 20-го століття. Це ікони на полотні, дереві, склі, свічники трійці, традиційні ручні різьблені хрести та чимало скульптур янголів, які прикрашали храми та оселі українців, зокрема покутян, у минулих століттях, розповідає Ярослава Ткачук, генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ми завершили рік 2019, власне, на дуже оптимістичній такій от такому підсумку. Вся колекція сакрального мистецтва за 20 з лишком років пройшла повну реставрацію. І сьогодні це твори, які ми можемо експонувати, які ми можемо показувати. Вони є безпечні вже для того, що можна їх зберігати. У фондах Національного музею є чимало експонатів, зокрема сакрального мистецтва, продовжує Ярослава Ткачук. А такі виставки, безумовно, вкотре демонструють багатство української культури та бережне ставлення українців до своїх звичаїв. Адже ці церковні мистецькі твори, незважаючи на радянську антирелігійну державу, таки вберегли від знищення. Поруч із тим в наших хатах жила коляда, жив Бог, ми молилися. І все це було оце подвійне життя. І, власне, завдяки тому, що були свідомі люди в Україні, і, зрештою, не тільки в Україні, ці колекції іконопису вдавалося якимось чином вилучати з вогню. Поруч з експонатами із фондів Національного музею і не менш унікальні релігійні мистецькі твори з музею сакрального мистецтва імені Владики Миколи Сімкайла. Світлої пам'яті єпископ більше як 3 десятиліття збирав унікальні ікони та інші мистецькі релігійні речі. Тепер колекція стала повноцінним музеєм із творами сакрального мистецтва. А те, що ці ікони поєднали у виставці «Час янголів», дуже символічно, наголошує владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк. Ця тематика євангельська, це тематика ангелів про те, що у нашому житті є у кожного ангел-хоронитель, що у нашому місті теж є ангел-хоронитель, в нашій державі є ангел-хоронитель. І ця тематика, яка якраз хоче нагадати нам, щоб ми мали того ангела в своїй душі кожен день, не виганяли його, але щоб він жив з нами. І головне, щоб він направляв нам, допомагав нам виконувати добрі діла. Під час виставки присутні мали можливість і слухати колядки у виконанні сімейного тріо Кицелюків. Хоронецький над вертепом Господа витає. Виконував різдвяні композиції та прославляв народження Ісуса і хор «Світло та вору» Катедрального собору Преображення Христового під керівництвом Світлани Гаргат.